У Франції тривають протести проти ухвалення пенсійної реформи в обхід парламенту. Тисячі людей вийшли на демонстрації в кількох містах країни. Тепер вони вимагають не лише скасування реформи, але й відставки уряду та президента Еммануеля Макрона. Під час мітингів сталися сутички з поліцією, внаслідок яких сотні людей заарештували. Про хаос у Парижі – далі в сюжеті. Хаос запанував на вулицях Парижа в понеділок. Запеклі протести спалахнули після того, як уряд Еммануеля Макрона буквально протиснувся через вотум недовіри в парламенті. Голосування скликали через украй непопулярну пенсійну реформу, яку ухвалили за особливою процедурою, без схвалення законодавців. Протестувальники підпалювали сміття, яке накопичилося на вулицях французької столиці через страйки комунальних робітників. Кількох людей арештували. Подібна картина була і в інших французьких містах, таких як Ліль та Бордо. Там сотні протестувальників скандували «Макроне, іди у відставку». Поліція застосувала сльозогінний газ. Вотом недовіри не став для нас великим сюрпризом, але він тільки зробить наш рух більшим. І це не єдина зброя, яку ми маємо в цій політичній, соціальній та інституційній кризі. Макрон каже, що його реформа потрібна для утримання пенсійного бюджету на плаву. І результат голосування в парламенті став для нього успіхом. За вотум недовіри проголосувало 278 депутатів. Щоб його ухвалити, потрібно було на 10 більше. Деякі законодавці закликали прем'єр-міністра піти у відставку. Коли в понеділок вона виступала в парламенті, вони вийшли на знак протесту. Це законодавці, які заперечують свою роль у парламенті та стверджують, що вулиці легітимніші за державні установи. Водночас опоненти вважають, що рішення обійти парламентське голосування щодо законопроєкту підірвало довіру до уряду. Профспілки та опозиційні партії обіцяють і далі протестувати. Сутички та погроми останніми днями нагадують схожі заворушення 2018 року. Тоді люди були невдоволені підвищенням цін на пальне.